31 березня на 1 квітня Україна перейде на літній час. Отож, ми вирішили запитати золочів'ян, як вони ставляться до цієї зміни і як вона впливає на їх здоров'я. Не ми потрібно. За те, щоб не міняли. Ми за те, щоб не міняли. Не потрібно міняти, хай буде так, як є. А як воно впливає на вас? Хочу вам сказати, я привикла, наприклад, і діти привикли, як до школи, і я привикла, як старша людина. Я привикла собі вже до 8-ї, до 9-ї години полежати. А таки вже на годину від тебе стати скорше, таки для мене вже не тяжко. Для старшої людини то вже є. То вже не так, знаєте, безпривично і здоров'я такого нема. То ліпше так, хай би було так, як зараз. Є, так. Не міняйте. Не за то. Як зміна часу впливає на вас та на ваше здоров'я? І чи потрібно це? Ну, якщо для економічної точки зору, воно, звичайно, що потрібно там економія та в тому і таке подібне. Але як на мене особисто воно не впливає. Ну, якщо взяти в загальному, мені подобається оцей час, який зараз ми перейдемо, щоб він залишився, щоб залишився в майбутньому. Це було б добре. Як на мою точку зору. Як зміна часу впливає на вас та на ваше здоров'я? Взагалі погано. Людина не може перейти на зміну часу. Тиждень – страшний стан. Цілий тиждень. Встаєш, голова, до обіда голова не працює нормально, а діти взагалі жаліються на зміну часу. Просто той, хто то придумав, бажано, щоб відповів, що воно дає. Яка, бо всі вже чують, що за границею відказуються, а наші не хочуть. А як ви з тим боретесь? А як боротися з ними? Що їм зробиш? Там хтось придумав щось і все. Нас що будеш боротися? Нас ніхто людей не слухає простих. Нас простих людей не слухає. Дякую. Як зміна часу впливає на вас та на ваше здоров'я? Я думаю, що вона не зовсім добре впливає на наше здоров'я, але якби можна було того уникнути, то, мабуть, ми би краще почувалися. Як ви думаєте, чи потрібна така зміна? Ну, це вже з економічної точки дивляться, мабуть. А з медичної, напевно, не дуже добре. Як зміна часу впливає на вас та на ваше здоров'я? Добре. Ми скоріше стаємо і краще проводимо свій час, так як ми, робочий. Як ви вважаєте, чи потрібна така зміна? Я вважаю, що потрібно, тому що ми економимо більше часу і більше сил, бо тому що ми скоріше стаємо і більше зробимо роботи такої корисної. На мою думку, зміна часу – це хіба що, ну як сказати, на мене ніяк не впливає фактично. Ні на здоров'я, ні на що. Час так як був, так і є. Для мене. Люди довше робочий день будуть мати, щось зроблять собі за той час. Хай так. А на здоров'я якось впливає вам? Мені не впливає на здоров'я. Все нормально. На вас впливає зміна часу, на вас і на ваше здоров'я? Абсолютно не впливає. А як ви думаєте, чи потрібна така зміна? Я не готовий відповісти. Я думаю, воно ні користь, ні шкода. Ну, користь є, бо там економія енергії і так далі, і так далі. Як зміна часу впливає на вас та на ваше здоров'я? Та трошки впливає, бо є такі, як перепади з годинами, то дуже тяжко, хто має тиск, чи падає, чи підвищений тиск. А щодо переміни часу, хай би вже ми з тими годинами зупинилися зі світом разом, я так хочу сказати, щоб то вже не було тої різниці і цього всього. Ну, все, добре.